Всім привіт! Коротке відео з Києва, з вулиці. Я знаю, що вам подобається, коли я записую відео на вулиці, не лише вдома. На вулиці картинка красивіша, так? Можна бачити природу, бачити місто. Я знову в цьому парку, в якому я записував відео останні рази. Я записував відео, коли був сніг, але він швидко розтанув. Бачите, вже немає снігу. Знову стало дуже тепло, плюс 7 градусів для зими. Це висока температура, я вважаю. І я вирішив сьогодні побігати. Так, для експерименту. Я дуже-дуже давно не бігав. Мені не дуже подобається бігати. Я не люблю бігати. Не пам'ятаю, коли востаннє я бігав. Не знаю, скільки років пройшло. Але я вирішив спробувати, тому що тепло. Хоча зараз і зима, але насправді тепло. І мій друг мені сказав, що така погода дуже комфортна для бігу. Навіть краще, ніж влітку. Бо влітку жарко, ми пітніємо, так? У нас є піт на нашому тілі. А зараз, коли плюс 5, плюс 7 градусів, то це комфортно. Я вирішив для експерименту побігати. Мені було важко, було складно бігати. Я пробіг всього 4 хвилини. Це дуже мало, але для початку, для експерименту цього достатньо, це нормально. Не треба дуже великі навантаження, не треба робити дуже складні вправи, так? Достатньо трохи побігати. Що я ще хотів сказати, що такий парадокс, що з одного боку я люблю ходити, і я можу ходити багато, я можу ходити довго, 30 хвилин, 60 хвилин, багато кілометрів, так, я можу пройти, і мені не складно, я звик. Але бігати складно, навіть 500 метрів, навіть 1 кілометр, вже складно. Такий парадокс, що м'язи працюють по-іншому. Коли ми ходимо, працюють одні м'язи, коли бігаємо інші. Або, я не знаю, наше тіло працює по-іншому. От, мені вже трохи складно тримати мікрофон в руці. Я тримаю рукою, не мікрофон, а телефон. І рука втомилась, вже болить. Рука, болить плече. Тому, думаю, на сьогодні вистачить, на сьогодні достатньо. Сподіваюсь, мене добре чутно. Тут у нас дорога велика, багато машин, багато шуму. Але я намагаюсь говорити голосно, чітко. У мене немає додаткового мікрофону, так? Сподіваюсь, мене чутно. Мені пощастило, тут мало людей. Я можу спокійно говорити, голосно, не боятись, що мене почують, не соромитись людей. От. Дякую за перегляд і велике дякую за підтримку на Buy Me Coffee або через PayPal, або за те, що ви пишете коментарі. Теж дякую, це теж дуже приємно і важливо. Отже, сподіваюся записати нові відео, можливо, знову на вулиці, можливо, вдома. Можливо, в мене будуть якісь цікаві ідеї. А поки на сьогодні достатньо. Дякую за увагу. До зустрічі і до побачення.